Вітаю вас на уроці, де ми познайомимося з інтерфейсом Google ADS. Я нагадую вам, існує два інтерфейси – новий та старий. Ми будемо працювати в старій версії Google ADS, проте давайте також коротко пройдемось по новому, які в нас вкладки є. Коли ви заходите в ваш рекламний аккаунт Google ADS, ви бачите насамперед відкриту вкладку «Огляд». Вона відображає інформацію з приводу того, які компанії працюють, скільки кліків та показів ви отримали, середня ціна за клік та скільки ви потратили за період, який вказаний вище, в діапазоні, так званий інший діапазон. Далі тут відображається декілька дашбордів по стандарту, таких як статистика діагностики, чи знаходяться ваші оголошення вже в показі, чи вони проходять модерацію. Є 5 кроків. Перше створення компанії, друге перевірка відповідальності правилам, тобто, коли ви проходите модерацію, так звану. Третій крок це показ рекламних оголошень, і четвертий крок це кліки. Тобто люди бачать ваше оголошення, клікають, переходять. І це от останній крок, який вважає Google в цій статистиці. Далі у нас тут є інформація з приводу того пропозиції від компанії Google. Кожен раз, коли ми заходимо і створюємо рекламний аккаунт, для нового клієнта, для нового рекламодавця, Google пропонує нам акційну пропозицію 10 тисяч гривень на рекламний аккаунт, коли ми потратимо 10 гривень, так званий кешбек. Ось тут є знизу інформація на рахунок цієї пропозиції. Тут також є інформація по платежах і про те, як виглядає наше оголошення. То, яке ми будемо створювати на цьому курсі безпосередньо. Далі йде друга вкладка зліва, яка називається «Рекомендації». В рекомендаціях ми можемо переглянути всі рекомендації, які надає нам компанія Google. Третя вкладка «Статистики і звіт». В статистиці ми можемо переглянути інформацію з приводу статистики роботи наших рекламних компаній, що необхідно виправити, якщо воно не працює. В статистиці аукціону ми побачимо всіх наших конкурентів, які показують також рекламу разом з нами. В статистиці пошукових термінів ми побачимо реальні безпосередньо ключові слова, які вводять наші клієнти, як вони виглядають і чи внесені вони в нашу семантику. Час і місце показу оголошення ми побачимо, коли відображається наша реклама, відповідно до наших настроєк. Цільові сторінки ми побачимо, які сторінки нашого сайту ми використовуємо для реклами. В редакторі звітів ми можемо створити власний звіт і автоматично налаштувати його. Тут є декілька варіантів. В інформаційній панелі ми зможемо побачити також швидкий дашборд інформації. Далі у нас є вкладка «Кампанії». І тут сортування йде наступним чином. Починається спочатку наша по ієрархії кампанія, назва наших всіх запущених кампаній, або призупинених, або існуючих. Далі йдуть групи оголошення, всі, без прив'язки до компанії. Після груп оголошень йдуть оголошення. Далі експерименти. Це коли ми створюємо якийсь експеримент новий. Відповідно, ми хочемо протестувати або дві різних сторінки для одного того самого ключового слова, або різні бюджети. Це також можна зробити за рахунок вкладки експерименти. Тут ми бачимо наші об'єкти, так звані розширення. Аудиторія ключові слова для пошукової мережі, які ми ввели. Аудиторія це для контекстно-медійної мережі відображається. І історія змін. Місцеположення, де відображається наша реклама. Планування показу оголошень, який у нас графік показу наших оголошень. Розширення та коригування ставок. Історія змін, що ми саме робили в нашому рекламному аккаунті. Далі зліва йдуть цілі. Ми можемо їх переглянути. Це безпосередньо наші конверсії. Інструменти, такі як планувальник ключових слів, спільна бібліотека, тег-менеджер Google ADS. Платежі. Це все, що стосується з приводу платежів. Тут ми можемо переглянути наші рахунки, документи, які, якщо ми реєструємо на фірму, для прикладу, способи оплати, які в нас вибрані, пропозиції, які діють в нашому аккаунті, так як ось тут бонус для нового аккаунта. Можемо змінити платника, тобто той, хто буде оплачувати за рекламу, підтвердити рекламодавця, цей процес. Для того, щоб відображався логотип, і для того, щоб ми могли показувати рекламу, потрібно пройти підтвердження. Вказати, чим займається наша компанія, та надати документи платника.
такі як паспорт, якщо це фізична особа, або основні документи, якщо це юридична особа. Також у нас є вкладка Адміністратор, де вказані безпосередньо всі дані адміністратора. Сповіщення, доступу і безпека вказані, хто ще має доступ до нашого аккаунту. Зв'язані аккаунти, якщо ми зв'язуємо з Google аналітикою, вони також будуть тут вказані. Можна зв'язати з багатьма сервісами. І в сповіщенні ми можемо налаштувати певний вид сповіщення на наш електронний адрес, які нам будуть поступати. Ось це новий інтерфейс. Є також попередня версія інтерфейсу. Він працює більш стабільно. Тому ми на нашому курсі будемо використовувати саме його. Тут ієрархія дуже подібна. І, в принципі, всі функції, які є в новому інтерфейсі, є і в старому. Огляд такий самий, абсолютно, дашборд так званий. Рекомендації ми з вами переглядали. Статистики і звіти також є аналогічні. Компанії працюють також аналогічно. Принцип групи оголошення об'єкти, ключові слова. Тут єдине, що бачите, у нас сегментовано ключові слова і контекстно-медійна мережа, вони йдуть окремо. Так звані ключові слова і аудиторії. Налаштування компанії і декілька таких інших типів налаштувань, які нам потрібні, просто знаходяться зверху. Вкладці інструменти і налаштування. Такі як інструменти, як планувальник ефективності, планувальник ключових слів, планувальник охоплення, вони знаходяться безпосередньо в інструментах планування. Також по платежі знаходяться зверху, про аналітику зверху. Тобто тут меню сегментовано. Там воно всюди знаходиться зліва в новому інтерфейсі, а в старому частина зліва, частина зверху. От основна різниця. Тут у нас є кнопка «Створити рекламні аккаунти», а так вони дуже подібні.